Трагічна доба на фронті. Російські найманці вбили українського бійця. Це сталося в районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Північ». Є також поранені. Отже, починаємо випуск з останніх новин з передової. Яка там ситуація? На цей ранок нам розповість Тетяна Наконечна. Будь ласка, Тетяна. Петре, знову маємо втрати на фронті. Учора ввечері окупанти вбили українського воїна. Одного поранили, ще один боєць підірвався на невстановленому вибуховому пристрої. Він живий у лікарні у стані середньої тяжкості. Імені ж загиблого поки не називають. Спершу треба сповістити рідних. А напередодні наша знімальна група була на опорнику біля Золотого 4 на Луганщині, де в неділю боєць зазнав кульового поранення в голову. Він у госпіталі у тяжкому стані. Його побратими і побратимка зреагували швидко, поки прибула група евакуації. Андрія віднесли в укриття і там надали першу допомогу. Робила це бойовий медик Юля. Їй 20 років, останніх півтора з них Юля служить у війську. Сама вона з Луганщини, народилася і жила там до війни. І саме в Луганській області нині стоїть її підрозділ. І з таким тяжким пораненням, каже, мала справу вперше, але в ті хвилини змогла себе опанувати і впевнено виконати свою роботу. А коли вже його забрали на госпіталь, тоді я вже... Коли все зробили, надала допомогу, тоді тільки присіла, і тоді вже пішов оцей мандраж по тілу, почало трусити. Того загострення на фронті, про яке говорять на мирній землі, тут, на передовій, бійці не відчувають. З тієї причини, що тут завжди так. Це війна, кажуть. На якомусь відрізку спалахує, десь трохи затихає, але обстріли не припиняються ні на день. Під вечір так починає темніти, починаються типу, вже обстріли з підствольних гранатометів. Ну, стрілкотня, типу, стрілкова зброя. На нашій ділянці вже загинув військовослужбовець з сусідньої роті, куля снайпера попала в голову. У нас також снайпера працюють. Ворог почав бити не лише по передній лінії, а й по тилу. Взяти хоча б суботню атаку на Авдіївку. Там міни і артилерія летіли, зокрема, й по цивільних кварталах. Коригують вогонь російські найманці за допомогою безпілотника «Орлан-10». Це російська розробка. Збити його у повітрі із дозволеної зброї майже неможливо. Дальність його польоту максимальна – 6 тисяч кілометрів. Зі стрілкового вооруження його не достану. У мене був случай, коли я стріляв по «Орлану-10». Він коректував вогонь по нашим бліндажам. Питався його хоча б відігнати. Ну, це було безрезультативно. Ми сьогодні спробуємо дістатися до того підрозділу, який вчора ввечері зазнав втрат. Як це сталося, розповім у своєму матеріалі у вечірніх фактах. Петю. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую, бережіть себе.